Володю, сьогодні ми будемо бачити виставу «Богдан». І в мене питання, як в репертуарі вишуканому театру імені Леся Курбаса, в якому були такі автори, як Сковорода, Леся Українка, Достоєвський, Величенко, Шекспір, Стус, раптом з'являється вистава, яка на тему історична. Персонажі цієї п'єси – це Богдан Хмельницький, це король Польщі Владислав, це Кисіль. Яким чином? Дуже, так досить дивно це звучить, особливо коли вважати, що якраз в той час десь там в інших театрах якраз йшли таких патетичних полотен, якось тягло йшов процес ніби відновлення держави, і тягло на таку історичну патетику, то я, звичайно, що я дуже боявся цього, а якщо річ добра, то це ніби перекидається. Тобто ти можеш висловитися просто, безпафосно на події, які насправді тебе стосуються, тебе торкаються і тобі дуже важливі. Тому, з одного боку, це ніби такий нонсенс, раптом в театрі Курбаса ні з того, ні з цього з'явилося щось таке. А з другого боку, це дуже закономірно, тому що просто не було матеріалу. Просто не, а потреба висловитися була вже давно. Скажи, в жанрі вистави зазначений автором не історична хроніка. Тут, власне, такий дуже, із тих всіх таких парадоксів, це якраз нам і допомогла присутність професіоналів. Зазвичай ти ж розумієш, що про театр і про якісь речі, тобто про історію, звичайно, всі мають своє бачення, мають право на таке, але всі мають своє бачення і переконані в істинності, в останній інстанції саме свого сприйняття. Звичайно, що я навіть зараз скажу, то кілька разів повторюю в негативному значенні пафос, там такі псевдушні речі, звичайно, але ніби цього хотілося людям, щоб історія їхньої країни, держави, яка черговий раз знову стає на ноги, щоб вона була поетизована, піднята на п'єдестал. І звичайно, що по відголоскам я чув, що думки є різні, і власне з того огляду, ніби огляду на персонажа, самого Богдана, його стосунків з Польщею, з Росією, Кисіль і так далі. Про кожного є якісь там свої думки, і вони далеко не сходяться із тим, що відбувалося в театрі. Але дійсно сталася така дуже гарна історія. Тож був 2004 рік, тобто це була якась річниця. Переяславської ради, Переяславських угод. І у Львові відбувалась конференція, історична конференція, присвячена цій даті. І оскільки
вже почала там достатньо нашуміла вистава вже в театрі, то цілком нормально, що історики закупили там цять місць на для учасників конференції. І що нам було дуже приємно, великі такі знаменитості, як Дашкевич, там, Грицак, Іван Сварник, тобто всі вони висловилися однозначно, що це дуже як, історично і правдиво, і вони захоплені відносно самого матеріалу. І це, звичайно, нам була така дуже, дуже гарна подяка, бо власне, бути щирим, ну, і бути переконаним, що ти ніби справді шукаєш істину, чи як погляд істинний на це, коли ні, ніщо не підміняє, коли це стараєшся дивитися тверезо, реально, так як воно є, тоді воно має користь, особливо така річ. Щодо тем, знаєш, я і сам грав, і багато хто людей говорили, які дивилися виставу, автором, Клімом, були підняті навіть болючі теми. Такі рани, причини, він розбирався ніби в якихось проблемах України. Розкажи про це, тобто, що, який був меседж? Ну, та, власне, що меседж якраз і заключався в тому, в такому підсвідомому заклику подивитися реально. Реально глянути на свою історію, на свої там доліки, недоліки. Образи. Образи, так. І бути критичним відносно вчинків лідерів народу, ну і так далі. Бо те, що не усвідомлене, воно має необережність повторюватися. І в тому плані, але там Клім стільки якось так сталося, ну, ніби оці доля, недоля і фатум, і все інше, це якось так працювало, і було майже закономірним, що в 2004 році почався Майдан. І це мене лякало, чесно кажучи, в певних моментах, тому що і так було ніби із між двох сил, і так з Богданом, і це деколи ставало лячно від пророчості того, що робиться в театрі. Ну, але це нормально, бо театр чує час. Mm-hmm. І це так спрацьовує. Це така міні-модель суспільства, і в часі вона дуже час відбивається, концентрується в тій мікромоделі. Повір мені, коли був на сцені, ну і ти, зрештою, грав в цій роботі як актор, і остання пісня, яка закінчувалася словами «Україна неспокійна», в часи Майдану першого, це було дійсно пророчий текст, пророчий. Скажи мені, ці музичні теми, які є в театрі, які є в виставі ці, звідки вони? Те, що зв'язане із Богданом, мені якось дуже, це якийсь дуже особливий момент з одного боку. Ніби взятий такий матеріал, потужний матеріал, а з другого боку дуже проста, якась така копітка, але дуже проста робота над цим. Тобто якось напрягу, як такого, не було.
скоріше була насиченість роботи. От, і це пов'язано було із символікою, там костюми. При тому, що все було дуже бідно, якось воно все з'являлося. Всі моменти з'являлися. Те саме і з піснями. Там точні пісні з'являлися в точних місцях. На кожну притчу була своя пісня. І це були трагічні пісні. І якось так, ніби дійсно ти кажеш, з цього тексту написані. Це воно ще довго, вже навіть Богдан не йшов, але оцей ефект, коли все з'являється дуже доладно. Цей спогад про те, як з'являлася ця, от те саме і з піснями, воно якось дуже доладно. Я ніколи цієї пісні не чув. От, Мирослава принесла збірку записів Франка. Франко збирав народні пісні, і одна з цієї вистави, друга, третя, там ці лемківські так само. Ну так, і так точно, так в десятку якось попадало. Але це було взагалі пов'язано з цією роботою. Карашевський художник приїхав буквально на 3 дні. І ми з ним, ну так, на льоту все вирішували, з'являлися, все було дуже дешеве, тобто в сенсі коштувало копійки. Бо ну, цей час був такий, що трудно було на щось там розганятися. Це не там патетичні костюми там, національного театру. Да, це очерет, та, вода, це... лід, вогонь. Ночви, цей кусок човна, пісок, килим. Так. Тобто із таких, але вони, стаючи символами, вони починали звучати просто як неймовірні, точні речі в звучанні вистави. Це було, ну це так круто було. І дуже сучасно. Зараз, коли дивишся сучасні власне вистави, Касталуччі вчора дивилися, і для мене дуже важливо, коли яка б болюча тема не була, але коли вона береться з великою любові, тоді це справжня річ. Ну, це ще й характеристика самого Кліма. Я дуже йому довіряю через те, що він, власне, пише все з любові. Тому і ця точка мене, ну, мені найбільше, як найпоживніше. Тому що і коли робиться, то ти не схибиш. Ти не схибиш, незалежно там, до якої б теми ти дотикався. Ти завжди будеш мати ну, ніби дуже високу ноту, до якої будеш рівнятися. Дякую.